Білорусам існує шмат народних свят, які мають свою історію і означаються і в наш час. Духовне життя білоруського народу неразрывно зв'язано з народними традиціями і звичаями. У початку года открываю календарь белорусских народных свят Рождество Христово, свято в гонор народження Ісуса Христа. Это свято несе веру у лепшее, любов до людей і життя. Каляды – зимове свято, якое сполучає традиції шанування сонця, і християнське Рождество, що протягується від 7 студеня до Водохреща 19 студеня. Маслениця або масленка, сирниця – старожитне народне свято, якое знаменує розвітання зимою і зустрічу весни перед початком Великого посту. Надиход весни – це розквіт життя для всього живого, а гуканням весни – білоруське свято зустрічі весни, яким символізує будження природи. Воно супроводжається співами веснянками, карагодами, пригошуванням дерев стужками. Великдень або Пасха – довгочекане християнське свято весною. У день Великодня вірники означають воскресіння Христа з мертвих і перемогу життя над смертю і злими силами. А лето нельзя білорусам уявить без купалля. Оно лічиться одним з найстарожитних свят і святкується по православному календарю у нас 6 на 7 липня. Першопочатково свято було присвячено сонцю і розквіту землі. По народній традиції дожинки або прачистая присвячалися сконченню жнива. У наш час дожинки означають як свято урожаю. Багач святкують в день Восенького равноденства 21 вересня. Це білоруське свято урожаю, символізуючи достаток і початок всіх озимих. Ще одне з осіньких свят – Покрова Пресвятої Богородиці. Воно символізує зустрічу в осені з зимою, наступництво Маті Божої, завершення сільськогосподарчих робот і початок сезону весіллю. Дяди – свято білоруського народного календаря, яке означається 2 листопада і зв'язано з шануванням продків, дядов, не тільки померлих батьків, але й усіх родичів. Заховання традиційних білоруських народних свят – важна частка культурної спадщини країни. Ці свята допомагають умацовувати національну ідентичність, об'єднувати покоління. Багаті білоруські традиції варто берегти і передавати далі, щоб будущі покоління могли на границах народитися своєї культури і пам'ятати свої витоки.